Рецепт виноградного соку на швидку руч. Виноград промиваємо, відділяємо ягідки від грона. Ставимо на вогонь кастрюльку. Через деякий час ми бачимо, що виноград почав осідати і утворюється сік. Готуємо ємність, друшлячок і черпачок, яким будемо відливати сік. От вже утворився сік, який потрошки підкипає. Ми його зразу виливаємо в другу каструльку. Коли залишиться одна гуща, ми також її перетираємо цим черпачком. І у нас буде більше соку. Ось сік, який утворився, ставимо на вогонь і доводимо до кипіння. Збираємо пінку, вона нам буде не потрібна. Після того, як всю пінку зібрали, сік довели до кипіння, наливаємо його у чисті стерилізовані банки і закриваємо. Вкутувати не потрібно. Сік стоїть добре, навіть без холодильника. Смакуйте на здоров'я. Дякую за лайк і підписку.